Власна квартира, мов тюремна камера. У Сумах жителі багатоповерхівки не можуть вийти з дому через несправні ліфти. Найтяжче доводиться молодим мамам. Спустити дитячий візок сходами для них справжнє випробування. Чиновники на скарги не реагують, тож мешканці будинку взялися вирішувати проблему самі. Підніматися і спускатися кожен день, а то й по два, по три рази на день. 7 кілограм в колясочці, 7 в дитині. І плюс ще якусь треба купити якісь продукти. Долати 11 поверхів пішки пані Олені доводиться щодня, як і мешканцям понад сотні квартир цієї 14-поверхівки. Ані пасажирські, ані вантажні ліфти у ньому не працюють. Люди звинувачують комунальників. Почали ламатися. Той пасажирський раніше поламався, а грузовий чуть позже. Ну, вони як, приїжджали, запустять і поїхали, і все. Оце такий був. У ЖЕКу, за яким закріплений цей будинок, лише руками розводять. Мовляв, усе, що могли, вони зробили. Дозвіл щодо експлуатації отримує ТОВ «Суми теплоенергоцентраль». Вони являються експлуатуючою організацією. Ми відремонтували і отримали позитивний висновок Державного експертного центру. Виявилося, що документи на відремонтований ліфт підприємство отримало кілька днів тому. Але запустити підйомник одразу не зможуть. Його мають оглянути фахівці експертного центру та надати повторний дозвіл. Для того, щоб отримати обстеження ЕТЦ на предмет отримання цього дозволу, необхідно 5 ліфтів. У нас капітально відремонтованих. У нас зараз готові 3, і от на цій неділі буде ще 2. Уся процедура займе не менше тижня, тож поки що мешканці будинку й далі долатимуть поверхи пішки. Якщо ж чекати доведеться довше, молоді матусі обіцяють перекрити дорогу біля свого будинку. Інна Томіна, Ольга Марченко, Андрій Швець. Новини телеканал Інтер.